Сьогодні українська команда передає чергову партію FPV-дронів та Мавіків легендарному Дуку «Правий сектор» батальйону Тараса Бабанича. Це 67-ма бригада. Це ті героїчні хлопці, які з 14-го року боронять нашу святу землю Україна. Які захищали Київщину, боронили Харківщину, які сьогодні б'ють ворога на Луганському напрямку. Мавіки – це очі наших бійців. А FPV-дрони вже найближчим часом полетять на голови оркам. Друзі, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!